Понад 7 мільярдів гривень – такий розмір надходжень до зведеного бюджету Закарпаття за січень-листопад 2020 року, які забезпечили майже 72,5 тисячі платників податків краю. Це на 3,2% більше, ніж за аналогічний період минулого року. То їх можна розділити на два. Да? Це в нас державний бюджет і це в нас місцевий бюджет. Що стосується місцевого бюджету, то слід відзначити, що тут є 4-5 основних податків, за рахунок яких будемо говорити, жиє на сьогоднішній день наша громада. Це єдиний податок, це земельний податок, це є акциз, який сплачується з роздрібної торгівлі під акцизними товарами, та транспортний податок. Майже 4,5 мільярди гривень з початку року надійшло до місцевих бюджетів. Це на 168 мільйонів більше, ніж минулоріч. У розрізі платежів левову частку 70% займає податок на доходи фізичних осіб. Варто додати, від закарпатських платників податків на підтримку української армії надійшло майже 286 мільйонів гривень. Це на понад 14 мільйонів більше, ніж у 2019-му. Щодо податкових боргів, то станом на 1 грудня 2020-го до місцевого бюджету він сягає понад 283 мільйони гривень. Земельний порядок, податок порядка 50 мільйонів, податок з доходів фізичних осіб десь порядка 54 мільйонів. Ну і відповідно у нас розподіляється десь в рівній кількості земельний податок, податок з доходів фізичних осіб, це відповідно по 24, по 23 мільйона. І особливу увагу хотів би приділити так називаємо майновим податком, це житлові, нежитлові приміщення. Боржникам до завершення року треба погасити заборгованість. Податкові органи надсилають повідомлення рішення, після отримання якого платник зобов'язаний протягом 60 календарних днів сплатити зазначену суму. Якщо платник не згідний з розміром боргу чи іншими умовами, варто звернутися до податкового органу за місцем реєстрації для коригування розбіжностей і даних. Інформація про стан розрахунків з бюджетами усіх рівнів по податках і платежах міститься і в електронному кабінеті платника. Платник має пам'ятати, що до основного податку, як правило, в нас застосується пеня і фінансові санкції. Тому важливо це зробити вчасно, протягом 60 днів з моменту отримання повідомлення рішення.